Нам завжди приємно починати програми з добрих новин. І сьогодні ми таку новину маємо. Родину знайшов наш Кирило. Щиро вітаємо тебе, хлопчику, і твою нову сім'ю. Від всього серця бажаємо вам щастя. Кирило вже вдома, а от 8-річний Даніїл все ще чекає на дорослих, які б стали йому близькими людьми. Даня дуже скромний, спокійний, тендітний, ніжний хлопчик. Йому просто необхідна сім'я – мама і тато. Адже саме в родині, відчувши себе потрібним і захищеним, Даня стане більш сміливим, більш розкутим. Стане звичайною, щасливою дитиною. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як заохотити дитину до читання. Тебе зовут Даніїл, і тобі? 8 років. 8 років. А скажи, пожалуйста, що ти любиш робити? Поливати огород. Так. Помагати. Класно, отлично. А взагалі, от сам по собі, що ти любиш робити? Уроки? Да. Класс. А какие у тебя любимые предметы в школе? Математика. Угу. Кормова. Так. Читание. Угу. Так, какие книжки у тебя есть любимые? Про Буратино. Про Буратино, так, а Буратино. Ну и вот что же тебе там запомнилось? И кто тебе там, кстати, из героев больше всех нравится? Ну-ка скажи. Буратино. Так. А почему? Потому что он с большим носом. А что еще в нем есть хорошего, кроме большого красивого носа? Ну, то, что он веселый, наверное, очень-очень находчивый, да, в любых ситуациях. А ты какой? Я игривый. Кем ты хочешь стать? Пожарным, милиционером, врачом, водителем машины? Машины. Так, водителем машины. Какой? Хотел бы, наверное, может быть. Смотри, большой-большой автобус, который возит людей и ездит на дальние расстояния для того, чтобы люди путешествовали. Вот хотел бы так? Да. А куда бы хотел вообще поехать? Ну, в будущем, когда вырастешь. Какие-нибудь дальние страны хотел бы? Киев. Ну, это не дальняя страна, это столица Украины, но все равно хорошо. На море хотел бы побывать? А как ты думаешь, какое оно море? Ты вообще видел уже море или нет еще? Да. Я там купался с друзьями своими. Мы такую там змею большую видели. Интересная змея? Ну, да. Она ползла. Ты не испугался? Так, вот я смотрю, у тебя собака такая замечательная. Как собаку зовут? Лайер. Так, Лайер. Красивое имя. А какие у тебя еще есть игрушки, которые ты любишь? Ведмедик, сова. Так. Я знаю, ты с мальчиками еще играешь во что-то такое очень-очень интересное. Можешь мне рассказать? Футбол. Ага, так. И баскетбол. Мы машинками играем и человечками. А ты вообще правила дорожного движения знаешь хотя бы какие-нибудь? Можешь рассказать? Переходить на зебру. На красный светлофор не идти, на зеленый идти. А как ты думаешь, почему их надо выполнять? Для чего? Потому что если машина едет, ты должен остановиться. А если машина, ну, остановилась, то надо идти. Чего бы тебе очень-очень хотелось бы на сегодняшний день? Вот какое твое самое главное желание сейчас? Самое мое желание, чтобы я был дома. Вітаю, шановні друзі! Наша програма «Шукаю батьків» знову у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо свої бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні наша тема – читання. Як привчити дитину читати, як її заохотити для того, щоб її
широкий кругозір став ще ширшим для того, щоб їй було цікаво жити на цьому світі і дізнаватися щось нове. Світлана Миколаївна, дійсно, коли ми були маленькі, та книжка для багатьох з нас була такою річчю, що є вдома, що читають батьки, я буду читати, читають там мої однолітки, я буду читати. Зараз з новітніми технологіями є багато гаджетів, є, можна скачати книжку, якусь, якийсь текст з інтернету або ж в онлайні почитати. Але, на жаль, хоча спектр розширився, але все ж таки, на жаль, діти не читають, менше читають. Як зробити так, щоб дитина любила читати, щоб вона будь-яку книгу читала і брала з неї те, що потрібно, те, що цікаво, те, що корисно? Справа вся в тому, що ми зараз з вами прийшли, живемо в той момент, коли ми дуже часто в квартирах своїх робимо якусь перестановку, робимо ремонт. І, як правило, коли ми перебираємо свої речі, то книги у нас чомусь залишаються в непотрібних речах. Ми їх прибираємо з своїх кімнат, і ті меблі сучасні, які ми ставимо, ми, як правило, виключаємо в інтер'єрі книги. Я думаю, що обов'язково в інтер'єрі любої квартири необхідно, щоб були книги в листовому, у друкованому варіанті. Нехай це будуть вони яскравими, нехай вони, можливо, будуть раритетними, але вони повинні бути присутніми обов'язково. Якщо людині візуально буде в очі щось попадати, обов'язково людина зацікавиться цим. Я думаю, що дітям теж буде цікаво. Якщо ви будете ставити на свою полицю навіть 3-5 книжок, і дитина залучиться до того, які ми поставимо книги, я думаю, це вже буде першим кроком до того, що дитина сама захоче прочитати. Більше того, хочу сказати, що дуже важливо, щоб батьки, знаючи зацікавленість дітей, знаючи їхні пріоритетні, скажімо так, думки, які в них на сьогодні є, знаючи те, чим вони, їх смаки дітей, я думаю, що не зайве буде батькам, якщо вони навіть куплять певні журнали, і якщо навіть дитина дивиться якісь фільми, ми знаємо, з участю яких акторів, ми знаємо, що про ці фільми є десь щось надруковано, або щось таке цікаве, незвичайне в житті акторів. Я думаю, що буде доречно, якщо підуть батьки в супермаркет, і поруч з тим, що вони купляють, продукти харчування, якісь там солодощі. Я думаю, що було б не завадить купити журнал і показати дитині те цікаве, що можна прочитати. Я хочу застерегти батьків, щоб вони не купляли і не давали дітям ті статті, які дуже великі за розміром. Тому що, як правило, діти це дуже погано сприймають, надруковані, не хочуть читати, і зразу це буде відвертати дитину. Нехай це буде невеличка, маленька заміточка. А вже потім, якщо дитина хоче так, щоб це було в якомусь електронному варіанті, купіть в електронному варіанті. Я розумію, що дехто зі мною може посперечатися, що це буде зайве для очей, що дитина там якось це відобразиться негативно для здоров'я. Зробіть це так, щоб цього не було. Зробіть так, щоб дитині було комфортно читати. Електронні книги, я не вважаю, що це погано абсолютно. Якщо навіть наші діти будуть читати в електронному варіанті, це буде ще краще, тим більше, що там може бути і шифр різний, і дитині буде і доречно, і зручно, і в вільну хвилиночку дитина дістане цю електронну книгу. І я хочу сказати, що навіть на рівні своїх друзів вона буде виглядати дуже модно. Тому що ми в такому разі ми будемо переслідувати і, скажімо так, досягати великої мети в тому, щоб діти себе відчували комфортно, навіть тоді, коли вони читають книжки. І таким чином, потихесеньку, помалесеньку, але ми прийдемо до того, що діти почнуть спілкуватися не тільки смайликами, не тільки якимись малюнками, окремими фразами, навіть друкувати собі якісь повідомлення в інтернеті до своїх, вступати в діалог зі своїми друзями, не робити помилки в тих повідомленнях, які вони пишуть, де вони зовсім нічого не дотримуються, ніяких знаків, ніяких думків, і помилок масу роблять, і
і на це навіть не звертають уваги. Якщо вони будуть читати, дивитися, то я думаю, що ми з вами вже зіткнемося з тим, що наші діти навіть грамотно говорять. Я думаю, що не треба нічого зараз відкидати з того, що зараз модно, але робити це дуже коректно, дуже тактовно по відношенню до дітей і зробити так, щоб дітям було це дуже цікаво. Дякую, Світлана Миколаївна. Знову ж ми приходимо до того, що для того, щоб у родині був мир, спокій, цікавість один до одного, такі хороші відносини, потрібно спілкуватися. Спілкуватися спокійно, спілкуватися зацікавлено, спілкуватися на ті теми, які цікаві обом сторонам. Можна ще... Якщо ви знаєте, якщо вам подобається якась книга, можна її почати розповідати. Якщо там йдете на прогулянку або ж там навіть до того ж супермаркету або просто магазину, і тоді дитина зацікавиться, а що ж буде далі, а чому ж моєму батькові або моєї матері ця книжка була так цікава в моєму віці, а можливо і вже і в дорослому віці. Спілкуйтеся зі своїми дітьми, спілкуйтеся один з одним, і тоді все у нас, в наших сім'ях буде добре. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.